Як відомо, з жовтня 2017 року Івано-Франківська міська дитяча поліклініка та 6 педіатричних відділень, які розташовані в різних районах міста, працюють по програмі попереднього запису до лікарів-педіатрів та лікарів-спеціалістів. Забезпечує програму електронний запис медична інформаційна система «Медікс». За словами завідувачки підліткового відділення міської дитячої поліклініки Оксани Орловської, дана програма передбачає час прийому лікарем одного пацієнта впродовж 15 хвилин, що дає практичну можливість проведення комфортного обстеження. На сьогоднішній день у нас відносно вільно в поліклініці. Ви могли собі зауважити, що в нас коридори відносно порожні. І ми звертаємося якраз до населення з тим, щоб вони трошки заактивувалися і подбали про те, щоб довідки і огляди провелися зараз своєчасно, щоб вони, ми їх запрошуємо до себе прийти і з метою економії їхнього часу. Разом з тим, каже Оксана Орловська, батькам також не варто переборщувати з частотою лікарняного обстеження як дітей-підлітків, так і немовлят, керуючись надмірним хвилюванням за їх стан здоров'я. До одного року дитина має оглядатися щомісячно, тому що відслідковується, як вона росте, розвивається. І є така вимога, як ріст і вага, і, звичайно, інші ще параметри. Огляд обов'язковий. Він відбувається на базі нашої установи, ну чи там, де є той сімейний чи дитячий лікар. Якщо лікар запідозрив якусь патологію, то вона скерує до певного фахівця. При інших потребах не потрібно ходити до вузьких спеціалістів. Діти у віці 15, 16 і 17 років проходять всіх спеціалістів. Особливо це стосується юнаків, які отримують приписне посвідчення. Вони мають проходити щорічно. Перший огляд це буде в 15 років на базі дитячої поліклініки, в 16, а в 17 це огляд в військкоматі, де вони отримують приписне посвідчення. Особливу увагу варто звернути на обстеження стану здоров'я дітей з особливими потребами. Якщо дитина з особливими потребами, то для неї інша вже трошки є вимога. Вона має оглядатися лікарями двічі на рік, причому спостерігатися конкретно в того лікаря, в кого вона є на обліку. І ну от якраз зараз також є така друге півріччя прийшло, і є діти, які в першому вже є оглянуті, а зараз, маючи таку можливість, таку нагоду без черги, без всяких перешкод, пройти цей другий огляд і потім не зволікати. Спеціалісти Івано-Франківської міської дитячої поліклініки закликають батьків звертатися в разі виникнення додаткових питань і роз'яснень в реєстратуру поліклініки. А всі контактні дані можна знайти на інтернет-сторінці закладу. У нас створена сторінка, назва нашої сторінки – КЗ МДКЛ, комунальний заклад МДКЛ. Якщо вони введуть цю адресу, вони відкриють сторінку і там є наші, всі необхідна інформація, там є телефонні контактні телефони, куди можна звертатись безпосередньо за своєю адресою. Надія Пилип, Олег Рудак, новини телерадіокомпанія «Раї».